До Закарпаття з робочим візитом прибули представники краю Височина, метою якого став дарунок – карети швидкої допомоги, автомобіля та спецодягу для ДСНС. Зустріч відбулася в рамках співпраці двох країн. Спочатку представники делегації відвідали Ужгород, звідки і почалася робоча поїздка і презентація такої вкрай важливої для нашого краю допомоги. Ми приїхали до вас і привезли деякі подарунки. Одні з найважливіших подарунки – це дві машини. Машини, які використовані у нас, але у вас можна послужити. Це дві емергенці машини для здравоохранення. Одна буде тут, в Ужгороді, і друга буде в Ясині. 4 грудня устаткування передали Ясінянській громаді. Ремонт за кошти краю Височини. Також підтримав нас Василь Васильович Петьовка, народний депутат, який, до речі, підтримує багатьох проєктів нас з чехами. А саме в Ясіня ми сьогодні з такими подарунками, як одяг та обладнання для пожежної дружини в Ясіня і швидка допомога. Це п'ятий автомобіль, завезений краєм Височина в Закарпаття за останні півтора роки. І восьмий загалом Чеської Республіки. Це теж була наша ідея, яку ми почали впроваджувати в життя. Обладнання для порятунку людей у гірській місцевості було необхідне для громади. Такій допомозі Ясінянська служба з надзвичайних ситуацій вдячна. Також вдалося добудувати гараж та встановити опалення. Фонд «Віза» і просто наші хороші друзі чеські привезли нам, нашим рятувальникам, обладнання. Ми їм за це дуже вдячні. Ви бачите, теж не стоїмо на місці. У хлопців з'явилася нова машина, прибудували новий гараж, ззаді поставили котел, доробляємо опалення. Лікарня, що обслуговує пацієнтів з усієї громади, представники краю Височина подарували сучасне авто, яке раніше було представлене в Ужгороді. Ми сьогодні отримали прекрасний санітарний автомобіль, який покращить надання медичної допомоги у нас у селі і для своєчасного транспортування хворих з нашої лікарні у районну опорну лікарню. Тобто все нам дуже корисне автомобіль, ми дуже щиро вдячні. Така допомога громаді важлива. Крім авто, передали підручники для першокласників, які бажають вивчати чеську мову. Завітали з великими гарними для нас подарунками. Це подарунки для наших діток, це обладнання, одяг, вкрай необхідний і потрібний для наших рятівників, які першими проходять на надзвичайну ситуацію, допомагають як долати пожежу, так і долати наслідки паводків, які у нас є частими. І, звичайно, найбільший подарунок, який радує, це швидкий автомобіль швидкої для нашої лікарні, адже лікарня не має транспорту взагалі, жодного автомобіля, і цей автомобіль стане дуже корисним та стане в пригоді для потреб лікарні. Чеських гостів вразило Закарпаття. Вони задоволені результатами співпраці та вже планують реалізацію наступних проєктів. Закарпатська область дуже красива, і я дуже рад, що можу супроводжувати гостей з моєї сторони, з Чеської Республіки, з краю Височина, і присоєднитися к тим мероприятиям, к допомозі, яку ми предоставляємо здесь, в Закарпатській області. І при цьому, звісно, посмотреть вот этот край. Ці проєкти, що реалізовуються в рамках міжнародної співпраці, дають змогу розвиватися обом країнам-партнерам. Цей візит став символічним, адже саме в Ясінянській громаді 15 років тому стартувала реалізація спільних із краєм Височиною проєктів.